Під час засідання уряду ще весною 2018 року повідомлялося, що з 1 вересня цього року українські сім'ї при народженні дитини отримуватимуть від держави бебі-бокси. Однак пройшла половина місяця, але жінки, які нещодавно стали мамами, так і не отримали пакети малюка. Дане питання також хвилює вагітних жінок, які незабаром стануть мамами. Вони питають, як отримати бебі-бокс у своїх гінекологів, акушерів та педіатрів. Отримання бебі-боксу, як обіцяв уряд, не вимагає від мами ніякої бюрократичної тяганини і покладатиметься кожній породіллі протягом 30 днів після пологів. Раніше заступник міністра соцполітики Олександра Чуркіна заявляла, що закупівлі товарів для бебі-боксів проводитимуть через систему Прозоро, повідомляє Marker.ua. Однак в системі був оголошений всього один тендер на закупівлю пакунків малюка. Так офіційно називаються українські бебі-бокси. У Кабміні 22 серпня внесли зміни в пакет малюка, згідно з яким бебі-бокси українські породіллі повинні були отримати протягом 30 днів після 1 вересня. Таким чином чиновники залишили собі час для усунення проблем, але як вони розраховували встигнути за відсутності тендерів на покупку в місту бебі-боксів, не зрозуміло. Також в українських пологових будинках породіллям наказано видавати бланки заяв на отримання бебі-боксу та йти з ними до управління соцзахисту, тобто жінки бебі-бокси у пологових будинках не отримують. У плані по профілактиці неінфекційних хвороб, затвердженому Кабміном України, одним із пріоритетів позначено скоротити вживання українцями солі на 30%. Україна тепер також є постійним учасником європейської мережі дій щодо зменшення споживання солі, пише «Діловий регіон». Основний упор буде робитися не тільки на освіту населення про шкідливість вживання солі для здоров'я з боку первинної медицини. Урядом України планується досягти скорочення вживання солі українцями за допомогою більш вдосконаленої законодавчої бази. Також на озброєння береться досвід міжнародних колег про заборону рекламних роліків, які заохочують українців купувати шкідливі продукти, зокрема містять багато солі, трансжирів, цукру.